У Києві з головної ялинки країни таки зняли чаклунський капелюх. Уже завтра його замінять класичною зіркою. Нагадаю, головний убір новорічної красуні викликав дискусії в соцмережах. Капелюх критикували та порівнювали з відьмацьким на тлі Святої Софії. Самі ж організатори аксесуар пояснювали новорічною тематикою казковий ліс. Але все ж таки перед відкриттям головної ялинки, яке заплановане на День Святого Миколая, вирішили поступитися та почепити восьмикутну Віфлеємську зірку. Активна підготовка до святкування у розпалі. Люди вже купують новорічні деревця. Які ціни на них, цікавилася Галина Якушко. Зелені красуні на будь-який смак. Сосни і ялинки. Маленькі і великі, пухнасті і не дуже. По всій країні, в кожному районі запрацювали ялинкові базари. Які ви ялинки любите? Пишні такі, щоб вони були аж до потолка. І щоб вони були всі в таких іграшках новогодніх. Таких прям традиційних. Ось тут, поряд із столичною станцією метро Дорогожичі, щодня продають по 10 новорічних дерев. По свою красуню прийшов і Владислав. Ну, для квартири двохкомнатна, ну, вот такая, допустим. Обычно в моєму дитинстві так, такого росту була елка, ну, как бы родители ставили. Ні вище, ні ниже. Ні, ну, сейчас ниже, ну, по деньгам, хто осилит, тот, как бы, такого росту себе і купить. Ціна на дерева різна, каже продавець. Стартує від 150 гривень за метрове дерево, а далі вище. Для людей з дітьми – знижка. Своє вміння торгуватися випробували і ми. Окей, 250-300 гривень. А знижка за те, що реклама? Знижка за те, що реклама, само собою розуміється. І ще мінус 50 гривень. Ціною, красою та екологічністю, кажуть покупці, керуються під час вибору новорічного дерева. Без чіпа, запевняють, не братимуть. А ми кожен рік тут вибираємо. Так, цих людей ми весь час купуємо. Все легально, чіпи є, ми знаємо, що все нормально. Вона гарна, пахне, все, беремо додому. Сосни я люблю кожен рік ставити, мене це радує і віддам будь-які гроші за таку красавицю. Ялинки до Нового року в ціні не впадуть, кажуть продавці, тож чекати не варто. Перед самим святом буде ажіотаж. Їх вартість зросте, а якість буде гіршою, бо всі найгарніші розберуть уже зараз. Галина Якушко, Василь Мінощіков, подробиці телеканал Інтер.